І все-таки на світі варто жити. Когось кохати, а когось любити. І новий день як свято зустрічати. У добре вірити, погане забувати. Навчитися прощати і простити. Когось зустріти, лишніх відпустити. У серці і зла образи не тримати. І підніматись, впавши. І літати. Хорусечко, Хорусю. Іди сюди. Хороша свинюшка. Тихо, Хорусю, іди такі. Надо плюс. Там ти у спини залізь, і він не уплюється. Все, пішли далі, дівчатка. А ми купимо свинюшку. Купимо свинюшку, там в нас немає десь. Вона така хороша. Да, у бабусі такі були свинюшки. Пішли. Вони, у нас зараз немає десь свинюшки. Чухає спинку, де в деревинку. А може у них ляпочка і ляво прикосить? А, другий йде, он диви. Дій. Масючко, тихо, хороший. Він взагалі нас не боїться, навіть близько може бути. Хороший. Ай, ти хороший. Хороший сьогодні. Він може укусити. Так, я не засовую. Носик грязный. Хочу мне їсти щось дати. Они любят яблока или... Их уже, напевно, годувало. Все, пішли, дівчатка. Мне так на нас стоит. Подумаю, я не думаю, чужие люди даст им їсти. Да? На нас стоит. Дивись, мама. Тато ж чужі, не можна. І тих, хто нас по-справжньому цінує, порахувати можна на руці. Хто від душі переживає і сумує, кому важливі ми і дійсно дорогі. Так мало тих, хто дійсно нас чекає, хто просто так притисне до грудей. Так мало тих, хто нам добра бажає, так мало зараз є таких людей. Друзі, шукали музичну школу. Взагалі, я в шоці. Коротше, сказали мені, що ця школа знаходиться там, де був зачинений садочок. Тут реально виглядає це все як заброшка. І зараз вам покажу, що ззаді мене. Дивіться. Тут тільки ужастики знімати. Дочка хоче зайти подивитися зараз. Трішки подивимось. Ні, не ходи туди. Стрьомно, ніфіга себе. Що це таке? Так, дівчата, ми не будемо туди йти. Пішли отак подивимося, де вхід туди. Оце музична школа, йолки-палки. Фух. Ти хоч зайти? Мені страшно. Мені не шкода, мені просто страшно. Давай просто, давай в віконце заглянемо, давай? Ні, я хочу зайти, зайти.
Доць, давай подивимося спочатку, що там, а потім зайдемо. О, наглядай. Ну що, цікаво? Мабуть, не можу. Вау! Доць, давай з татом якось прийдемо, тому що мені страшно. Може, там хтось живе. Он, дивися. Куди ти хочеш зайти? Страшно. Мені страшно. А мені страшно. Тобі не страшно? Ні, тобі покажу, що це за такий, да. Так. Раніше він був не запрошеним, а був і тут люди живі. Ну, напевно, що так. Так, що, пішли? Так. Да. Давай, пішли. Мама. Там можна страшилку знімати, так? Да, давай прийти зараз сюди. Ні, ну самі ні, я буду сюди заходити. Мама, давай. То з татом, давай з татом. Попробуй, ну давай з татом, мені страшно, доть. Мама, це не страшно, і я з тобою. А ти боїшся, Аліса? Боюсь. Боїшся? А Ліза в нас, он диви, не боїться нічого. Так що, друзі, Ліза в мене безстрашна, дивиться всяких монстриків, всякі страшилки, бачила це приміщення, прям пішли, пішли. Мама, зараз хочу туди піти, навіть хочу там жити. Хоче жити дитина там. А мені страшно, кажу, підемо з татом іншим разом. Друзі, ми знайшли вхід. Дівчата, куди ми записались? Розказуйте. Записалися на вокал. Ти будеш, знаєш, куди? Не вокал, на віолончель. І там ще буде хор, і сольфеджо. А ти будеш теж ходити у нас, да, на підготовку вокальну? Давай. Боюсь. Боїся? Давай злізем. А я не боюсь. Давай, іди допомагай. Давай я тобі допоможу. Давай. Так що, опа. Мама, о, не підніму тебе. Оп. Все, пішли тепер, щось купимо смачненьке. Да, дівчата? Друзі, коротше, цікава ситуація. Записала старшу донечку на віолончель, і ви не повірите, наша хрещениця перестала туди ходити. Якраз її місце звільнилося, вчителька запропонувала, бо просто вокалу немає. То вже зараз буду дзвонити до куми, щоб забрати її смичок, чи як воно називається, що грати на віолончелі. Так що таке. А меншу теж записали, записали на підготовчу групу, тут діток набирають, теж вони там до вокалу готуються, там співають, на чомусь грають, напевно. Ну, тобто зараз тепер уже у них буде загружені дні, те, що я й хотіла. Так що так, йдемо тепер додому. Да? Да. Аліса, йдемо додому? Ну що, смачне? Да. Тістечко купили ми. Зараз, друзі, покажу. Гадаю, що багато хто такі полюбляє. Ось такі. Зараз по акції. Дівчатка, сюди йдіть. Йдемо нарешті додому. О, щось сталося. А, фуру зупинили. Пішли, пішли. У нас, друзі, тут фурам їздити не можна. Уроки. Фурам, друзі, у нас тут знаки є дорожні, що їздити заборонено. Але все одно фури їздять. Дорога зіпсована, то добре, що, можливо, якщо штрафи якісь будуть, то будуть боятися їздити тут на фурах. Ну, он зараз вам покажу навіть знак. Пішли. Он коровка йде. Коровка йде. Не біжи, не підходь, вона упадається. Іди сюди. Сійте, сійте. А! Почекаємо. Коровка, да. Але в неї рожки, бачиш, які? Да, бачиш, яка коровка? Ліза, ти не боїшся, ти бігла прямо до корови. В неї роги, ти бачила, які? Я хочу її погладити. Погладити? Так корови різні є. Вони ж не ручні тваринки. Вони можуть рогами битися. Я вже злякалась, думала, тебе коровка. Якби дядя її не нагнав, то щоб корова вдарила. Ну, пішли. Ти мене взагалі безстрашна. Да, нічого не боїшся, ні? Дівчатка, ці гриби займати не можна. Це, напевно, ті мухомори. Такі, що білі. Пішли, собаку налякали. Ідемо. Пішли?
Ти свої. Якщо цінуєте цінуйте до кінця, і якщо любите душею вже любіть, таке непередбачене життя, тому ви як останній день живіть. Подякуйте тим людям, що пішли, і обійміть у тих, що залишились. Є люди, що нас тягнуть до гори, а є, які нас тягнуть до долини. Лізушка, зараз там ворота відкриті. Ключі не шукатимемо, ну, давай заходимо. Поки ми ходили по гуртках, тісто підійшло. На хліб перейшло. Уа, яке тісто класне. Кінець цього року недалеко. Приніс він нам немало, ой, печалі. Нікому зараз нас нелегко. Треба встати зранку, жити далі, зробити собі чай, зробити каву, бо хто це усе зробить, як не ти? Життя важке про те, яке